Сьогодні під час традиційної прес-конференції підбили підсумки археологічного року на Миколаївщині. Зазначили, що цей рік приніс чимало приємних несподіванок. Розповідали одразу про всі об'єкти досліджень. Основних експедицій було 5. Нагадали про Велику Корениху. Проте тут розповідь була нетривалою. По цьому об'єкту була окрема зустріч. А от Зольник, культовий об'єкт античного часу 6 століття до нової ери поблизу села Вікторівка, досліджується не так давно, але результативно. Находки в даному Зольнику концентруються гораздо сильніше, ніж на слоях поселення. Всього за 3 крайніх роки роботи на цьому участку, в цьому зольнику було знайдено більше 9 тисяч предметів і около 1500 костей животних. Більшість цих предметів носить на собі сліди прямого воздействия огня, що ще раз підтверджує те, що це були якісь жертвенні приношення. Головною знахідкою стала теракотова фігурка вепра, дуже рідкісна для нашого краю. Ще один новий об'єкт – римський табір біля села Кам'янка. Це прямий свідок військової присутності римлян в Нижньому Побужжі. До речі, цей табір з'явився ще до того, як Ольвія увійшла до складу Римської імперії. Це доволі мощні оборонительні сооружения для польового воєнного римського лагеря. Також стоїть відмітити, що його роботи принесли нам дуже чіткі, определені датировки цього пам'ятника. Це 50-80-ті роки першого віка нашої ери вже. В этом году уникальные находки на этом же поселении заключаются в том, что были найдены колышки от армейских палаток. Колышки от армейских палаток, они очень похожи на наши колышки, которые мы используем во время своих экспедиций. Не менш цікавим видався сезон розкопок і на острові Березань, хоча розкоп був невеликий. Археологів цікавили античні пласти, але поки копали, наткнулись на поховання. Це виявився некрополь часів Київської Русі. В ході робот, вот в этом году, опять же, из-за определенных проблем с финансированием, раскоп был небольшой. В этом году исследовано нами чуть более 70 квадратных метров. Не розчарували і подальші розкопки. Античний шар порадував великою кількістю кераміки. Знайдені унікальні чаші з написами. Вони будуть передані до фондів краєзнавчого музею. Інший об'єкт – Ольвія. Тут тривали розкопки кількох житлових будинків. Основним досягненням львівської експедиції за останній рік, вот на тому участку, яким я руковожу останні 6 років, відноситься відкриття повною площадю наземних серцево-кам'яних домів площадю або 4 на 5, або 5 на 5, або 5 на 6 метрів, що, в общем-то, вполне сопоставимо з сучасними нормами жилья. І от те, що ми бачили по презентации работ на территории Львівської сельской округи, где были открыты землянки, то здесь мы реально можем понять, как люди адаптировались и жили в новых условиях. Про поселення Дикий сад розповідали неодноразово. Зараз керівник розкопа Кирило Горбенко працює над створенням музею під відкритим небом. Незабаром розпочнуться засідання депутатських комісій, де буде розглянуто це питання. Але є у всьому цьому ложка дьогтю. Якщо Ольвія, а незабаром, сподіваємось, і Дикий сад захищені від так званих чорних археологів, то інші об'єкти грабуються нещадно. На острові Березань таким чином розкопано 8 тисяч квадратних метрів. А от римський табір у Кам'янці просто розпахали і засіяли пшеницею. Коментарі тут зайві. Тому археологи, збираючи такі прес-конференції, не тільки розповідають про досягнення, а намагаються привернути увагу суспільства до того, що наше історичне минуле просто знищується. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.